б'ють, стріляють. Таке враження у мене було особисто, ніби знімають фільм. Спілберг чи хтось. Фільм жахів. І ти як масовка в цьому фільмі, і ось воно закінчиться. От уже страшніше цієї ночі ну не буде. От наступна вже, бо вже ну хіба ще можна страшнішу зробити? Там лежали двері, ми зняли із хліба, положили двері, положили матрас, подушку. Хто сидів отут, а отут на стільчиках, а хто там лежав. Територію. Дуже багато було снарядів і мін, і так далі, подобні.